З 1 листопада, власне, має запрацювати вже електронний рецепт на такі психотропні препарати, але так розуміємо, що буде діяти в цей період ще і паперовий, аби так плавно всі встигли адаптуватись до нововведень. А розкажіть, які від нього плюси нам? По-перше, я думаю, що треба сказати, для чого взагалі вводиться електронний рецепт. Найперше, це є частиною євроінтеграційних процесів. Ми пам'ятаємо і всі раділи тому, що Україна отримала статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. А разом із тим маємо певні вимоги і директиви ЄС, які маємо в тому числі і впровадити у нашій державі. А відповідно, електронний рецепт це є один із інструментів, який дозволяє власне забезпечити контрольованість відпуску рецептурних препаратів. Ми в серпні запустили рецепт електронний на антибактеріальні лікарські засоби, і зараз говоримо, що наступним етапом якраз є наркотичні та психотропні препарати. Власне, перше за все це є контрольованість, це попередження самолікування безконтрольного вживання, і безперечно це є прозорість процесів. Якщо говорити для пацієнтів, які вигоди принесе електронний рецепт, то це спрощення певних процесів, адже на сьогодні термін дії рецепту на наркотичні препарати становить 10 днів, тобто це є дуже короткий термін. Відповідно, пацієнту щоразу доводиться фізично приходити до лікаря. Коли ми говоримо про електронний рецепт, то перший виписується фізично на прийомі, а вже наступні повторні рецепти ми говоримо, що можна дистанційно виписувати шляхом консультації з лікарем і отримання смс-повідомлення із номером рецепта та кодом погашення. І, власне, з цим смс пацієнт вже може звертатись до аптечного закладу. Розкажіть для нашого розуміння і для розуміння глядачів, на які препарати такі рецепти потрібні? Це є усі препарати наркотичні та психотропні за відповідним кодом класифікації. Відповідно, ми говоримо, що з 1 листопада для них передбачається електронний рецепт, але також є перехідний період, коли діє і електронний, і паперовий. А паперовий дозволяється виписуватись там, де є проблеми технічні. До прикладу, це є прифронтові території, адже ми знаємо, що можуть бути перебої з електроживленням на сьогодні в нинішніх умовах. І, власне, ви от згадували вже про антибіотики, що з 1 серпня діє якраз електронний рецепт на антибіотики. Як з цього часу, скільки людей вже скористалося електронним рецептом, і як це все працює на практиці? Так, власне, ми коли запроваджували електронний рецепт на антибіотики, я знаю, що люди хвилювалися, що все буде добре, чи як запрацює реформа тощо. Фактично, за майже 2 місяці функціонування електронного рецепта, станом на ранок ми маємо 198 тисяч виписаних електронних рецептів, тобто ми бачимо, що сервіс впроваджений, він успішно працює, і медичні працівники, і пацієнти використовують цей інструмент. А як бути зі старшим поколінням? Як тут? Як їм дається це нововведення? Ну, знову ж таки, є виключені на перехідний період, якщо там немає технічної можливості тощо, то дозволяється паперовий рецепт, але в людей похилого віку так само є і мобільні телефони, і насправді в нас люди рухаються в ногу з часом, тому я думаю, що для більшості не є проблематикою, власне, використовувати електронний рецепт, але разом із тим, першочергово, важливо, щоб електронними сервісами вміли користуватись медичні працівники, адже вони виписують електронний рецепт. І фактично вже більше 5 років 6 тисяч закладів охорони здоров'я на сьогодні користуються електронною системою охорони здоров'я. Це є найбільша IT-система в нашій країні. От, власне, аби мати змогу такі рецепти виписувати, медзаклад має бути до цієї системи під'єднаний. Розкажіть, от які успіхи в цій процедурі, тобто чи буде якийсь перехідний період для тих закладів, які ще не встигли доєднатися, скільки часу він може тривати? Так, власне, є внесені зміни до ліцензійних умов, це для медичних закладів, які мають ліцензію на медичну практику, і для аптечних закладів, і передбачено перехідний період для того, щоб заклади підключились до цієї системи. На сьогодні ми говоримо, що
Фактично всі державні та комунальні заклади вже підключені, працюють більше 5 років з цією системою. Це є понад 6 тисяч закладів охорони здоров'я, але разом з тим є ще приватний сектор. Частково приватні заклади вже підключені, але разом із тим є ще велика кількість, які не підключені. Тож ми, власне, з ними комунікуємо і заохочуємо, і пояснюємо, для чого це потрібно, щоб створити єдину екосистему і єдину електронну медичну картку пацієнта, для того, аби люди, незалежно від того, чи вони звертаються до державного фахівця, чи до приватного спеціаліста, мали можливість мати доступ до своїх даних в електронному форматі. Ми так розуміємо, що війна цей процес не зупиняє, і оскільки ви консультуєте, це означає, що і зараз заклади доєднують до електронної системи і пояснюєте, як це правильно зробити, проводити навчання. Так, безперечно, єдине, що ми відтермінували цей процес у часі, тому що підключення мало завершитися влітку цього року. Зрозуміло, що з початком воєнних дій є певний час, який потрібен довше, тому ми зробили відтермінування, щоб для всіх це було комфортно, адже ми розуміємо нинішню ситуацію. Що далі? Зараз є рецепт, електронний рецепт на антибіотики, на з листопада буде на наркотичні препарати. На наступні рецептурні препарати ви також плануєте ввести електронний рецепт. Розповідайте про це. Так, справді, останнім таким третім кроком в електронних рецептах це буде електронний рецепт на усі рецептурні препарати, і це є одне із домашніх завдань України для вступу до Європейського Союзу. Відповідно, ми плануємо запустити його весною 2023 року, і зараз активно готуємось також до впровадження цього, щоб усе у нас було добре, як з точки зору технічної, так і нормативно-правового регулювання. Але для наших глядачів, тобто звичайні нерецептурні ліки, вони зможуть прийти в аптеку і просто їх придбати. Тут треба, вірно? Заспокоїти так, трохи треба роз'яснити. Так, ті ліки, які є нерецептурними, зрозуміло, що вони тому і називаються нерецептурні, бо не потребують рецепта. Коли є певні специфічні ліки, або ж тобто ці, які рецептурні, це означає, що для них потрібне призначення лікаря. Їх не можна вживати, тому що хтось порадив чи прочитали в інтернеті. А власне лікар здійснює огляд і діагностику, і після того встановлює призначення, визначає, які препарати вам потрібні для лікування яких захворювань. По парацетамол в аптеку йти можна сміливо буде, вже коли реформа завершиться, повно, так, і не треба буде боятися, що без рецепта будь-якого паперового чи електронного ми це не зможемо собі купити, правильно? Так, але я хочу зауважити, що в нас і до сьогодні діють рецепти, але паперові на рецептурні препарати, тому нічого нового ми не вводимо, ми тільки цифровізуємо це і спрощуємо доступ. Осучаснює. І давайте ще раз, тобто людина приходить до лікаря, вона отримує смс-код, показує цей смс-код фармацевту і придбає рецептурний, в даний момент це антибіотик і там, якщо потрібно, наркотичний препарат. Вірно, ми зрозуміли. Якщо лікар виписав електронний рецепт, так, при виписі, наприклад, наркотичні препарати, прийде смс-повідомлення з кодом і номером рецепта, людина звертається з смс до аптеки, а фармацевт здійснює погашення рецепта і відпускає препарат. А аптеки також ви ще до цієї мережі електронної, бо їм потрібен цей доступ, теж доєднуєте? Всі доєднані аптеки, до речі. Який зараз ще відсоток? В процесі доєднуємо. На сьогодні більше 16 тисяч аптечних пунктів вже підключені, і з іншими також комунікуємо. Знаємо також, що ви очолюєте комісію, яка закуповує медобладнання і важливі медичні, зокрема транспортні засоби, в межах програми United 24. Розкажіть, скільки і чого вдалося вам закупити в межах цієї ініціативи? Так, справді, я вважаю, що для нашої країни це є дуже важлива ініціатива, а вона запущена, власне, під патронатом президента і передбачає допомогу нашій державі по трьох напрямах. Це є медицина, це є відновлення інфраструктури і також оборона та розмінування. І, власне, я координую напрям медицини, і за ці кілька місяців нам вже вдалося залучити на підтримку сфери охорони здоров'я 668 мільйонів гривень. А я вважаю, що це є достатньо немала сума, і, власне, ці кошти були спрямовані для закупівлі медичного обладнання, понад 5 тисяч одиниць, і так само 89 авто швидкої допомоги,
власне для наших прифронтових регіонів і також тих областей, де велика кількість поранених та постраждалих, і де потрібна швидка і якісна медична допомога. Дякуємо вам. Дякуємо за зрозуміле роз'яснення з електронним рецептом. Дякуємо, що були з нами в ефірі. Марія Карчавець, заступниця міністра охорони здоров'я із питання цифрового розвитку.